На вечір присячений пам'яті 101-ї річниці бою під Крутами прийшов тернополян Петро Дмитрик. Це мало би бути свято у державному масштабі, щоб люди дійсно не забували, особливо молоде покоління, щоб виховувалося на цій крові студентській, яка, до речі, продовжує лятися зараз на сході України. Вихованці першої Київської військової школи імені гетьмана Богдана Хмельницького, юнаки куреня січових стрільців та рода гайдамаків стали на заваді більшовицькому наступу на Київ. Хвилиною мовчання вшанували полеглих під Крутами. Учасники театру «Мікст» Святослав Романів та Аліна Олійник виконали пісню «Мить». Подія дуже визначна і насамперед важлива для українців, тому мені здається, що кожен з нас має відчути, якось посприяти розвитку і святкуванню цієї події. Про бій під Крутами 29 січня 1918 року розповів аспірант історичного факультету педагогічного університету Роман Пирожишин. За новими даними, це тими, які вже нам наводять сам уряд УНР, брало участь близько від 520 до 600 учасників з нашого боку і до 6 тисяч з боку росіян. Як це відбувалося? Зіткнення почалося 29 січня, був 5-годинний бій. Ця подія мала дуже важливий результат, тому що в цей момент відбувалося придушення, по-перше, більшовицького повстання на заводі «Арсенал», а по-друге, в цей момент відбувалися переговори уряду УНР з державами Четвертного Союзу про надання військової допомоги. І саме втримання цієї станції і неможливість просунутися на Київ Муравйовим впродовж цих двох днів зіграла дуже велику визначальну роль. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, новини.